Ми повинні забезпечити 120 тисяч гривень з цього прошарку наших людей. Чому я кажу цю суму? Тому що я питання добровільності скрізь кажу про школи, громадянське суспільство. Тут я питання добровільності відключаю. Це просто справа честі офіцерів, які полковники, майори, ті, які на контракті, ті, які зараз вже в відставці, це ваш госпіталь. Вам важко, вони вас лікують. Ви на передовій, а це можливо, біда, не дай Боже, вони вас лікують. Ви стали ветеранами, вони з вами носяться там, як з дітьми малими. Я це бачив. Такого госпіталю в нас більше немає. Ось чому я питання добровільності, як слово, знімаю. Добровільність, можливо, тут, на мій погляд, тільки в Сумах.